Вибухи та сирени. В Україні ввели воєнний стан через вторгнення Росії у мирні міста нашої країни. За даними Генерального штабу Збройних сил України, все почалось о 5-й годині ранку. Ворог наніс ракетно-бомбові удари по аеродромах у Борисполі, Озерному, Кульбакиному, Чугуєві, Краматорську, Чорнобаївці, а також по військових об'єктах Збройних сил України. Водночас агресор розпочав артилерійські обстріли території та населених пунктів України вздовж державного кордону. Відтак у соцмережах люди публікували відео та фотодокази вибухів у Києві, Харкові, Маріуполі, на Сумщині, у Херсоні, на Хмельниччині та Миколаївщині. Станом на 7:00. Хмельницька область. Внаслідок артобстрілу сталося загоряння паливно-мастильних матеріалів військової частини села Староконстантинів. Дніпропетровська область. Місто Краснопілля та Марганець. Пожежа на військових складах. Вінницька область, місто Тульчин та село Бохан, пожежа в військових частинах. Місто Луцьк, підірвано телевежу. Пожежа військової частини поблизу Бровари. Захоплена села Городище та Мілове Луганської області. Те, що ворог почав інтенсивні обстріли наших підрозділів на сході, а також центрів військового управління і аеродромів в інших регіонах, підтвердив і міністр оборони України. Українська армія тримає оборону і дає відсіч російським військам. Наші військові роблять усе, аби захистити вас і не дати агресору шансу на прорив. Сьогодні я вчергове звертаюся до вас. Зберігайте спокій. За можливості залишайтеся вдома. Ситуація контрольована, але нашій армії зараз, як ніколи, потрібна ваша підтримка. Тим часом у Львові вже провели оперативне засідання і прийняли рішення перевести на дистанційку школи, заклади професійно-технічної освіти. Дитячі садки працюють у режимі чергування. Працівники, які забезпечують життєдіяльність міста, продовжують чітко та злагоджено виконувати свою роботу. Решта, за можливості, залишайтеся сьогодні вдома. Прошу всіх перевірити укриття, які розташовані найближче до вас. У цей час важливо слідкувати та довіряти виключно офіційним джерелам інформації. Містяни вже фіксують на свої смартфони черги до продуктових магазинів та банкоматів. Наразі керівництво держави закликає українців зберігати спокій та не панікувати. Переконують, що наші військові готові до будь-яких сценаріїв, тримають оборону. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Тож воєнний стан в Україні вже ввели. За це вранці проголосували у Верховній Раді України. У цей період радять виходити із дому лише в екстрених випадках, а також читати інформацію тільки з офіційних джерел. Оксана Рогачук, Правда наживо, телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.